Дорогі друзі, мені навіть не віриться, що це відбувається. Через довгі місяці болю і руйнувань в Україні ми повертаємося до нашого проєкту «Мирних часів» – запуску аудіогідів українською мовою. Війна надала нашим аудіогідам, направду, нового звучання. За цей час в Україні знищено чи пошкоджено десятки музеїв та історичних пам'яток. Наша культура зараз також на війні. Вона також бореться і воює проти руйнації, забуття та знищення. Тож сьогодні запуск аудіогіду – це ще один наш культурний фронт. І я вдячна Швейцарії, музею образотворчого мистецтва міста Базель, керівнику Йозефу Хельфштайну та його творчій команді, що тепер ми на цьому шляху разом. Бо це перший такий український гід нашого проєкту у цій країні. Нині українська мова зазвичала у світі значно ширше, повсюди, де є наші вимушені переселенці. А завдяки нашим аудіогідам вони зможуть познайомитися із видатною культурою країн, які їх прийняли, рідною мовою. Тепер так само буде і в Швейцарії. Вже сьогодні, я впевнена, ви зустрінете тут багато українців. В кожного з них буде своя історія війни, боротьби і подолання. І водночас всіх їх об'єднає рідна мова. Кунстмузеум, великі Пікассо та Ель Греко. Культура і життя обов'язково переможуть. Отже, ми всі переможемо. Дякую.